Добрий день, продовжуємо проходити Hogwarts. Так, в минулому відео нам накидали купа завдань. Бачите, треба сходити на зустріч до Наті, десь Нижній Гоксвілд. Треба на урок сходити, треба доручення виконати. Так, ключі, ми ті жетони ще будемо, напевно, довший час шукати, поки всі знайдемо. Так, тут схрещені палички, раунд 3 треба. І ще практика по заклять також треба. Так, і я гадаю, я відмітив, напевно, підемо в одне місце. І тут в цьому місці постараємося зробити зразу 3 завдання. Оті 2 буде в одному. І якщо нам повезе, можливо, ми і оце зробимо. Бо нам якраз треба начеклувати інсайдів для ворогів 5 і успішно уникати ворожих атак перекатами. Що, можливо, ми то все зробимо. Тому давайте почнемо з того. Так, куди нам показує бігти? Так, бігти нам, як завжди, вниз. Погнали. Правда, можемо і переміститися, було б швидко, але кожен раз можемо пробігати і щось нове знайти. Може, якісь ми можемо вже і відкривати з очима скрині, то може нам десь щось ще попадеться. Так, стоп, сюди, не сюди. Нам треба десь ще нижче біжимо. Тому чим більше бігаємо, тим більше знаходимо. Ми ще навіть тих сторінок тут не зібрали більшість. Так. Чувак проходить крізь двері, навіть не відчиняючи їх. Ото класно. То чекуни. Так, куди нам далі? Тут Ревеліо нічого не показує. Так, стоп. Отут у нас була якась кімнатка, там часом нічого нема. Отут. Не заховали вони. О, так, щось десь блімкнуло. Так, іде, хто мені підкаже. Не тут. Так, іде тут хто? Ревеліо. Хто знає. Не бачу я. Може при вході щось? Та ні. А де ж ти блімкаєш? Так. Знов не ясно. Якщо вийдемо. О, і тут блімкає. Хто знає, де воно, що? Не знаю. Навіть не знаю, де шукати. Ніби звітом. Але може десь за стінкою. Чи може десь знизу, чи зверху. Тут щось би мало би, то якась люстра, та. І не видно, де би навіть якась підказка була. Не бачу я. Чесно вам скажу, навіть не знаю де. Займає купа часу, а знайти. Можливо, потім ще побігаю, може десь знайду. Ладно, побігли далі. Так, не знаємо де воно. Ревеліо. Тут, бачите, нічого нема. Так, туди сходи нагору. Нам не туди. Так, нам показує куди. Вниз. Ага, вниз і в бік. От сюди. Так, тут ми вже були, тут нічого ніби нам нема. Так. Біжимо тоді далі собі. Так. Так. Куди нам далі? Так, що воно тут почало мені підторможувати, щось я не можу зрозуміти. Все ж було добре. Так. О, де то? Ревеліо. Тут. Так, дивимося. Тут у нас
Що часу? Нема. Не бачу. Так, а тут? О, тут якісь двері. То куди? Ага, тут там були, бачу, що відкривали вже. Так, десь ми вже тут бігали. Так, ну йдемо далі. Так, тут ми ще відкрити не можемо. О, там скриня є. А сюди ні. У нас там, де закрито. Так, і що ми тут бачимо крізь стіни. Щось там є і там є. Так, тут, о, тут ми в туалеті вже, здається, були, тут хтось їсть. Так. О, бачите? З'явилося, ми вогняне вивчили. От 3. І нам тепер відмічається ота от штука з драконом. Робимо 3. І знаходимо ще одну сторінку. Так, що ж воно так підторможує? Щось я не можу. Так. От з тою картою я таки поки не знаю також, що з нею робити. Ну тут кнопку якось треба чимось натиснути. Я так щось думаю, але чим? У мене такого немає. Ну. Так, не знаю, тут треба чимось натискати, я так думаю. Ладно, ми ще сюди, я думаю, вернемося. Так, тут у нас що? Тут. Так, тут нічого цікавого нема. Так, ідемо далі тоді. Точніше, може там є щось цікаве, але поки ми ще туди. Ну. Двері не хочуть відкриватися. Щось сьогодні трошки підглючує. Так, от ми знову прибігли до того. О, тут з кимось ще можна навіть поговорити. Could you remind me how the Daedalian keys work again? When you spot or hear a flying key, you're to follow it back to its cabinet. Inserting it in the lock is the tricky part. I hope you follow some. If you open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Ага, то нам просто вже коли ми знайдемо ті всі ключі, то треба буде потім їй сказати, що там за вкусняшка була, так, напевно. В тій з жетонами ті скрині, що в нас там стоїть велика. Так, тут ми ще також, бачу, попасти не можемо. З тим маятником тут щось пов'язане. Ну давайте ці другорядні проходити. Так, я проти пом'яти манікену. Ну давайте з манікена почнемо, як завжди. То простіше. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Але шапка у нас, шляпа, то взагалі капець просто. І з такими ще окулярами, то ми круто виглядаємо. Ну давайте. That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to Потренуємося на cast all the манікені spell спочатку. combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Так. Що нам показує? Так, спочатку треба 4 натиснути, 3, 2, так? 4, 3, 2 добити його. Так, Nicely done. чудова робота. Добре. Далі. Що у нас далі чекає? Так, 2, потім атака, потім 4, так? Ой, ні, фу, треба було спочатку 2, а я зразу з атаки почав. Так, стоп. Так, 2, раз, 2, 3. Ой-ой-ой, забагато. Так, забагато я Something. перестріляв. Раз, 2, 3, 4 і 3. О, тепер все добре ніби. Так, починаємо далі. Так, тут ось 4 починаю. 4, а ні, тут 4, а я знову починаю з палички. Так, ну давай
Давайте 4. Раз, так, 3. Раз, 2, 3. Потім 2. Раз, 2, 3. 4. 3. Раз, 2, 3, 4. О! Вдалося нам. Excellent form. Можна так і заплутатися. Правда, коли ти воюєш, то так ніколи не будеш I'd hate to цьому face you in a натискати. duel. Так. Що? Паличку не хотів вижити з тобою. Так. Не зміг би зробити Thanks, це без Lucan. тебе. Давайте You've been a great подякуємо. help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Так, то ми дивимося, що ми виконали. Так, то ми виконали. І заодно ми виконали ще щось. Так, заробили. Зараз дивимося, що ми... О, тут там ми щось також зробили вже. Так, виконати побічних 6. От. Винагорода, зовнішній знову вигляд спорядження. Хай буде, хоч воно і не потрібне нам сильно. Так, а завдання... Так, воно одне стало менше, а тут... Ух ти, інсендіо на ворогів. Так, нам ще треба інсендіо на ворогів один раз, так, і 10 перекатів зробити. Так. Так. На ворогів інсендіо, так, то нам треба... Ага, от якраз до вогняних. Ще комусь треба. І треба нам, тоді як будемо зараз воювати, більше перекатами займатися, я так розумію. Ну, давайте спробуємо. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes Так, down to перекати у нас, this. здається, The контр. moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I Абсолютно. certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Так, кого вибираємо? Себастьяна чи... Ну, давай Цай. Буде хлопець і дівчина. Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the Так, spirit. тут нам треба довший час зараз буде катулятися. Я так розумію. Так. Пробивайте червоні щити за допомогою заклинання атаки. Як чари підпалу. Інсендіо. Ясно. То нам якраз і потрібно. Так, ну давайте поки будемо втікати, поки не будемо. Поки вони всі стоять, нам треба перекатами поки. Більше. Ох ти, зачепив у нас. Ringo, you're better than that! Так. Нам треба чим побільше десь. Так. Ух ти. Ще він нас зачіпає. Так. Ну, давайте ще покатаємось. There goes my wager. Confringo! Так, ага, нам треба випити. Бажано тепер флягу. Так, ну що, ми вже 10 перекатів зробили чи ще ні? Давайте ще попробуємо пару разів. Все. Будемо нарешті воювати. Incendio. Confringo! О, так. Доб'ємо. Так, ага. Не доб'ємо. Incendio. Ух ти, як у нас. Так. Треба випити. Incendio. Так. Що вони посідали?
Так, то треба підпалити їх. Так, а на кому навестися? Ну. Incendio. Все. Я не зрозумів. Я не можу їх пробити. Incendio. Ну, і що? Так, щось я не можу зрозуміти щось. Так, він навівся на тільки на одного. Щось ще. Якийсь глюк. Levioso. Так, що воно глючить? Levioso. Levioso. О. Перемога, але якась дивна така бій. Який вже раз. Таке враження, що воно щось підглючує. What a victory! You've won the tournament! Так, це честь для мене. I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Так, дякую. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Так. А ну давайте глянемо, Yes. що ми завершили. Так. І доручення професорки ми також виконали. А ну, дивимося. Так, доручення виконали. Супер. І тепер маємо відвідати урок захисту і теми. Так, ну давайте тепер підемо ще до тої пані професорки. Так, тут ще можна порозмовляти, бачу. You can't be beat, can you? З тим можна порозмовляти. І так. Все, більше тут нікого немає. Так, от, як вони крізь двері проходять. У мене щось так не вдається. От, з нею можна порозмовляти. The best duelist won, I suppose. І з тим, Lost to a new student? I didn't see that coming. ясно, і з нею. Shame it's over. I was just getting started. Так, ну, порозмовляли. Побігли далі. Так, куди нам бігти? Назад, там, де ми вже побігали, так. Йдемо, вертаємося. І куди нас понесе далі? Ага, сюди. Так. І... Так, що у нас тут Ревеліо. Ревеліо скаже? Що? Молчить. Так. О. А так, а внизу там що за... Скрині, а ну. Де вони там були, чи ми туди просто попасти не можемо? Де вони? Ага, от тут, ага, от скриня. О, тут якраз той з оком. Так, давайте від нього сховаємося. Так, і зробимо невидиме. І йдемо. Заберемо з нього трошки грошей з нього. Бачите, він не бачив. От такі ми наглі. Заробили 500. Так. І так, можемо бути видимими. І десь я тут ще Ревеліо. бачив. От, ще одна скриня. Так, а де вона? Як ми туди маємо? Так, та що ж таке, що воно підвисає? Так, щось я не можу зрозуміти, де та скриня. О, а тут у нас ще одна картина. Ага, блін. Треба міняти.
Ну, давайте поміняємо. І робимо. Lumos. О! Так, а де ми бачили? Ми такого бачили десь? Чувака чи ні? Де він може бути? Десь тут, чи ні? Так, це якийсь гобелен такий. Ану. Зараз подивимося. Так, тут я не бачу. Де він може бути? Revelio. Так. Ага, ми вон вже добігли до урока, але давайте подивимося, можливо ми знайдемо того чувака, що на картині. Правда, де він може бути? Чи не будемо шукати поки? Так, де ж він може бути? Поки не бачу. Так. А як ж на ту скриню туди попасти? Щось я теж не можу зрозуміти. Де вона там захована? Ага, може там. Так, ну, дивимося. О, а тут ще якийсь також Revelio. Що ми тут? Не знаю, як ми тут маємо відкрити. Так, щось я не бачу. Де той хлоп? Стоп. А де? Я вже й забув, де ми були. Так, то вихід в двір. Hogwarts survives the reign of this headmaster. Замок. О, I think we should have a moon calf in charge. In trouble, are we? Been up to no good? Thought as much. так, щось я вже заплутався, поки бігав. Duncan knows his Кругами Revelio. тут. Я вже і не бачу де. Ага, вон. Так, картина тут. Так, а де ж ми маємо шукати? Please do be mindful where you walk. Lumos. Only if you step on the tile. There's a... Oh dear. Тут якийсь порошок. Можливо тоді... Ага, може він тут. О, де. О. Так, де той метелик? Вон метелик. Ну і що? Чого він не летить на світло? Може сидить. Так. Щось я геть нічого не розумію. Ну. Що тут за глюк? Метелик є? Не летить на світло. Так, бачу в грі ще купа глюків. Ну і що? Чому ми не можемо? Lumos. Так, чому ми не можемо того метелика забрати? О, нарешті. Кажу глюки. Ще глюки. Так, ну давайте. О. Забираємо. Добре. Йдемо назад. Так, йдемо до нашої пані. Де та пані професорка? Ми бачили її десь тут. Йдемо. От вона. Так, Revelio. то у нас. Нічого більше нема. Ага, вон, напевно. От скрині тут стоять. Так, нічого нема. Давайте поговоримо. Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of О, Ravenclaw вона також House, навчалася like там, you. де й ми Why do навчаємося. you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see.
Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigella's Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. Так, як захопливо. Time itself? I never would have imagined such a thing. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the ministry for years. An unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. О, зараз ми ще... Так. І що? Відвідайте урок захисту від... Ну... І чому? Що вона нам нічого не дає? Вивчити. Щось я не можу зрозуміти. Так. Ви можете пропустити, чи знайшовши мапу. Ви можете пропустити час, зайшовши в мапу та натиснути F. Ага. Протягом дня, а ми зараз вночі. Ясно. А ну, в мапу. Ясно. І F, так? Зачекати. Ну, давайте. F. Зачекаємо. І що? Ну, так я ж натискав F. Так, щось я не можу зрозуміти, чи тут треба довше тримати. Ну, от, зачекати. Чекайте тут. Що? О. Ну. Ага, от, пішло. Тепер день, так? Вночі вона нас вчити не хотіла. Так, ну... Ну... Ага. Що ми маємо? Вийти, потім знов зайти? Щось я нічого. Ну так навіть. Так, що ми тепер маємо? Знову підійти до неї. I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Ну, давайте. Professor, I completed all of your most Можливо, recent вона щось assignments. навчить тепер. Well done. Then you're ready to learn Oh. expelliarmus. Pay close attention. Ну, ви The які disarming закляття. charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Давайте. Spellcasting requires a focused mind and a Експеліармус. Ну і steady назви. wand. Можна язика зламати. Так. Пробіл, F. Пробіл, так? Ну, давайте пробувати. Все. Нове Good закляття work. The відкрито. dummy is here if you wish to stay and practice. Так, то закляття, так, завдання завершено. О, вже маємо 17 рівень. Так, маємо тепер випробувати. Так, то викидає паличку чи іншу зброю з рук опонента. Різні види ворогів по-різному реагуватимуть на роззброєння.
Так, давайте ми поставимо, от є та штука. Також завдає шкоди всім ворогам, навіть якщо вони не носять зброї. Угу. Ну давайте замість червоного вогня поставимо. І спробуємо. Так. Ну давайте 3. Експеліармус! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Так, ага, і воно довго відновлюється. Бачите? Still at it, I see. Все, ну добре. Розібралися з тим. Так, давайте, може, вогонь назад поставимо. Так. Що ми далі робимо? А далі в нас урок гербалогії. Так, напевно, сюди ми підемо, може, наступний раз. Давайте поки сюди ще на уроки сходимо, ще трошки повчимося. Так, куди нам іти? Йти нам показує. Ревеліо. Так, не сюди. Вниз, так? Вниз показує. Так, знову ми попали тут в двір. Тут в дворі нам нічого не помінялося. Може щось відкрилося нове. Ну давайте глянемо. Тепер заклинань маємо побільше. Знаємо. Ревеліо. Ні, тут ми відкрити ще не можемо. Так, а тут ми кудись там. Ага. Попадаємо в інший зал. How nice to see you, my young friend. Так, ну добре. Йдемо тоді, де нам показує. От, а тут нам ще якесь показує, що якась там скриня, але де вона десь, чи що воно тут показує, не ясно. Ми якраз зараз стоїмо на ній. Так, що у нас там зверху? Сова така сидить? Клас. Так, ну йдемо. Ну, відчиняйся. Так, знову ми потрапили до нашого любимого фонтану. Так. А тут у нас... Чекайте, ми тут вже ходили колись, так? Ага, ми сюди відкривали, мені здається. Та, відкрити там скриня. Нема чого там йти. Йдемо далі. Ага, от ми, до речі, були, здається, минуле відео тут по побічному квесті якраз бігали. От. Якраз діставали одному. Ревеліо. Так, що у нас тут цікавого є? Так. Ну давай, куди ми йдемо? Сюди. О, тут ще й квіти можемо позбирати. О, листя. Так, ну то ми позбираємо, напевно, пізніше. Так, давайте почнемо поки квест. Почнемо урок. О, та бачите, та професорка, ми її тоді також бачили. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Нічого собі, троянда, We do look кактус, forward to блін. growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology Так, тут ми is будемо щось knowledge. вирощувати, я The так розумію. prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bone. От якраз ми ту квітку тоді там діставали Now then, в квесті. today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Мандрагорою, так? Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears.
О, вуха треба закрити, бо зараз буде крик, я так Now, розумію. everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Так, ну, давайте попробуємо. Опа. О, який крик. О, аж потріскало стеля. Place your mandrake in the new pot and cut down the soil. Так, давайте її вниз. Раз і все. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Так, щось воно так Splendid work, everyone. дивно. Щось гра трошки підглючує. Now for our next Але task, we'll be нічого. planting dittany at our potting Так, що ми tables. можемо далі? You Треба can all get порозмовляти із started. I need to have a професоркою, brief так? word with our new Так, student. ага, ми можемо ще з ним The поговорити. best time to plant a seed is last season. The second best Ще time не каже. is now. З ким ми ще тут можемо? I should think Professor Garlic would be more careful with her mandrakes. Так. З ким ми I тут wonder ще if можемо hippogriffs like поспілкуватися? knotgrass. Ну, давайте ще з нею. А, давайте подивимося. Ревеліо. Тут можна зібрати, напевно. О. Так, тут ми збираємо таку штуку. О, ще одну. Так, де ми тут ще щось можемо зібрати? Гадаю, нам для колекції. Так. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Так, з ним Did you можна know that you поспілкуватися. can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Так. Все ми тут зібрали, чи ще щось можна? Ага. Так, вон, ага, воно з тої сторони, так? Revelio. Потім побігаємо ще тут, а позбираємо. Думаю, нам воно потім пригодиться. Давайте порозмовляємо. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Так. Actually, Я I бачу, enjoyed ми it. все, I couldn't help щоб but catch бути your enthusiasm. хорошим, треба Kind of вибирати you. все It seems перше you're already відповідь і taking to все. herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Так, можемо щось посадити, так? Посадіть насіння. Так, нам навіть тут місце дали, так? О, Dittany's restorative properties make it a Садовий стіл vital ingredient in the розблоковано. Wiggenweld potion, as Добре, you all should давайте know from посадимо. Professor Sharp's class. От у нас є якраз. І що ми бачимо? Так, ми посадили і треба чекати 10 хвилин, щоб воно виросло, я так Well розумію? done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about Ми зілля that. навіть зможемо зробити. What say we branch out? Якраз наше Introduce you для to a здоров'я то different зелене. sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that Ще some кудись plants назад are better відправити. suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Ага, якась капуста, яка ще й кусається. От то круто. Revelio. Так, хтось нас має провести. Де він є? От він нас чекає. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages.
Up these stairs will take us there. But your lead. Ну, так, але ми йдемо вперед, а? Чому? Тут виходить, що не він нас проведе, а ми його. Excuse me? Так. Your duel with Sebastian. О, And he's good. збираємо. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. Він з нами I nearly put хоче Sebastian in his place порозмовляти. myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Так. Didn't she stop that dragon skull from crushing Тут you? щось можна зібрати. Typical Slytherin trick, dropping a Так, dragon skull on бачите, someone тут ми during a вже щось fight. брали. We Gryffindors fight with honor. And, Ravenclaws too. At least you did. Так, щось він там сильно Rebellion. багато розмовляє. О, ще ми забираємо, знайшли якусь штуку. Так, тут у нас. Так, треба буде потім побігати ще тут. Подивитися, може ще щось знайдемо цікаве. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Так, тут можемо позбирати, то позбирати. Що ми ще можемо? Ота от капуста, я так розумію, плямкаюча. Now, see that dummy? Давайте її Just toss the cabbages at it. також зберемо. О, зібрали. Так, і що нам треба? Атакуйте ціль манікен за допомогою плямкаючої капусти. Ух ти. Так, а як ми то маємо робити? Утримуйте етап і натисніть книжку, щоб відкрити колесо предметів. Назначити китайську плямкаючу капусту. Тоді натисніть етап, щоб використати предмет. Ага, ну пробуємо. Ага, от тап ми. Тепер от та от капуста. Так. І що тепер? Просто кидаємо. О, так. Look at that. Ага. They'll chomp on anything they can get their О, як круто. mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Так. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Так, ну, можливо, вони можуть стати в нагоді. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Так. Take your time. I'll see you back in class. Давай так, щоб... Ну, давайте поки тут рецепт виберемо, щоб часом Revelio. не використати. Ті плямкаючі кругом не кидати, можемо не там натиснути. Так, поверніться до професорки, так? Давайте повернемося. Де вона у нас там? Helpful reminder as to why we should always wear Так, our ще 5 хвилин. dragon gloves. Бачу. I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Так, як і я, рослини дають нам стільки всього. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Так. От, закінчили, так? З тим уроком. Так, давайте почекаємо ще 4 хвилини, а ми поки можемо побігати і ще пошукати різні тут штуки.
Можливо, ми ще тут щось знайдемо. Так, що ми тут? Так. Десь щось має ще рости, я думаю. Не може так бути, що тут нічого немає. Так, дивимося. О, тут ми бачили з тої сторони. Забираємо. Листя тут. Вон, бачу ще. Забираємо. Ага, тут можна ще спуститися. Так, куди то я провалився? Угу. В якій калюжі я ще й плаваю. Ну. Що ж воно так підглючує? Так, добре. Куди ми тут попали? Куди заходили? Тут он, ага, скриня та з оком. Так, давайте стаємо. Ні. Треба назад поставити нам невидимість. Так. І йдемо. Ще 500 монет заберемо. Добре. Тут ми знайшли скриню. Ще що ми можемо знайти? Так, дивимося. Так. Тут, давайте. Ми там ще, здається, десь не заходили. Так. О. Так, а як ми розблокували? Стоп, ми що тепер можемо розблоковувати? Щось я не зрозумів. Але якось ми розблокували. Неясно. Чи може ми вже тут були і воно розблокувалося? Ревеліо. Так, ладно, дивимося, потім розберемося. От, ми тоді звідси якраз з коридора ходили. Так. Що тут? У нас нічого не росте. Нічого не бачу. Так, на горі у нас що? Теж нічого. Ага, тут скриня тільки було. Добре. Йдемо. Куди далі? Так. Стоп. Де ми ще тут? Ага. Ревеліо. Тут ми з вами були. Тут нічого немає. А тут. Так, тут у нас також. Щось я нічого не бачу. А тут. Ревеліо. Тут ще вище можна піднятися. Ну давайте. Так. Ага. Як ми там маємо? Так, стоп. Да. Як ми нагору маємо потрапити? Звідки? Ага, от звідси. Так. Що у нас тут на горі? Нічого немає також. Щось тут мало рослин. Ревеліо. Я гадав, тут мало бути більше, якщо тут вирощують їх. Ну ні, то ні. Що знайшли, все наше. Так, йдемо, заберемо тоді свою, вже, я думаю, гадаю, так, тут вихід. Заберемо свою квітку. То, що в нас там мало вже виросли. Так, де вона? О, 5 штук. Забрали. О, і воно само зразу автоматично ще посадилося. Тобто можна так бігати і забирати, скільки нам влізе. Чи я щось плутаю? О, тут зверху ще якась скриня є. Так, де вона? О, бачите, ми пропустили. 37 золотих. Так, все, так. Все.
Будемо сподіватися, що ми тут вже знайшли все, що можна. Хоча Ревеліо. могли щось і пропустити. Ага, вон тут ще є скриня. Пропустили ми. О. Бачите, не все ми знайшли. Так, а вон там ще щось росте. Ну, бачу. Крізь. Де воно? Ага. А, ну так то наша якраз та і є. А ні, от ще, отут є росте. Так. Ревеліо. Все. Все. Що у нас там з завданнями? О! І нас автоматично відправляють на завдання урок зілля і настійки. Зразу нас будуть вчити настоянки робити. Ну, то нам потрібно. Будемо якраз фляги робити. Добре, виходимо, біжимо туди тепер. Давайте ще там сходимо і будемо, може, вже тоді завершуватись. Подивимося. Так. Нам сюди. Куди далі? Так, сюди і... Ага, сюди. Revelio. Someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. О, там десь Professor Black would ключик є. never allow that. It would make him look completely incompetent, Так, which так, he десь тут is. ключик літає. О. Так, де він? Біжимо за ним, біжимо. Куди він нас приведе? Так. Ага, о. Він нас привів. Давайте ще один жетон знайдемо. Так, чекаємо. Хай до середини полетить. І хлопнемо. Ну, оп. Все. Забираємо ще один жетон. Так. Ні, тут ми розблокувати не можемо ще такі двері. То там щось ми могли вже. Бо певно ми там були. Так, тут ще скриня. Ревеліо. Летку. Так, о, десь щось. Мені здається, блин. Так, а де? Хто підкаже? Не тут. Десь там щось блимкає. Але де? Ми не знаємо поки. Так. І щоб знайти ті всі картини, оті листочки, то треба, напевно... О, так. Duncan owes his reputation to you. Ми звідси прийшли. Так. Ага, от клас для варіння бачу. Ну давайте, може, ще не будемо почути. Давайте побігаємо, подивимося, що тут. Ревеліо. Можна ще знайти. Так. О, тут скриня. О, тут якийсь листок можемо почитати. Меморандум. Так, можна прочитати. Так. Що тут ще? Десь щось блімкає, але десь не тут. Так. О, десь там є щось. Так, о, тут якісь монети ще. Аж одна. Ревеліо. Ніби лежало так багато. Так. О, от тут, от воно блимкає. Ще один листок. Щоб професора Шапа, значок. Так, знайшли. Добре. Все, більше нічого тут не блимкає. Ніби ні. Все, більше нічого цікавого нема. Ну, значить, давайте починати урок. Чекати, так? Що чекаємо? Чекаємо на початок уроку. Ага, ми чекали. Тут, видно, до ранку були вночі, а тепер починаємо. Who
potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Так, ну давайте будемо пробувати варити. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Треба мішати. Так. Ага, крутити просто. Так, добре. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Ще. О. Ще додаємо. Так, і мішаємо. Добре. I see most of you have not forgotten how to stir. Щось ми зробили. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck ще the одне first time зілля round. треба зварити. І піти взяти інгредієнти в кабінеті. В нього. Так, можемо Professor Sharp said that поспілкуватися. Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Don't fret if you run out of ingredients. Розказують I simply нам. grow most of what I need. Так. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Що вони нам? Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. But there are many potions yet to learn. This is going to be a busy year. Так, о, Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? нас зустріли. Ти правильно почув. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Ну, бачите, він мене просить щось там з кабінета і йому на якесь зілля принести. І, якщо ми, звісно, погодимось, то трошки підставимося. Але давайте ми завжди допомагаємо всім. Давайте і йому поможемо. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Я так відчуваю, він нам наварить
Ну, нічого. Ось зразу бачимо топір'я, забираємо. Так, хутро. І що ми... Ага, от і яйця. Все. Більше тут нічого. Ну, давайте віддамо йому. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Супер. Зараз щось як бабахне. I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, thank you. That means a lot coming from a fellow Ravenclaw. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Так, що ми тут зі всіма порозмовляли? Так, треба тепер зілля нам зварити. Так, о, стіл для варення розблоковано. Ну, давайте пробувати. Так. Що? Ага, от то ми можемо варити тепер, так? То зілля камне шкіри. Зілля, яке покращує захист того, хто випив, вкриваючи його міцною оболонкою з каменів. Ото, то від нього і здоров'я. Так, ну, давайте. Так, 30 секунд воно вариться, так? Давайте почекаємо. And now we add the mallow sweet, and... Так. That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah! О, я казав, він зараз там щось зілля зварить. Що, гарно зварив? Well done, Gareth. Так, ладно, давайте забираємо, що у нас зварилося. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. О, бачите, і ми потрапили, зараз попадемо під гарячу руку, напевно. Ну що поробиш? Зато допомогли. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Та мені шкода щодо цього, ну. I'm Треба sorry, вибачитися. Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Так. Все, так? I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Так, ми навчилися. Ось, то завдання ми також виконали. О, 260 одиниць ми заробили. Так, навчилися ми і зілля варити, навчилися вирощувати. Так, ну давайте ще з ним поговоримо, що він там натворив таке. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Нічого страшного. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left.
Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. Все, так. Ну що у нас залишилося? Так, дивимося, що ми тут можемо вдягнути ще. От, ми з'явилися плюс 8. Ну, давайте вдягнемо ту штуку. Все, більше ми нічого такого не знайшли. Так, речі, дивимося. Так, от жетон знайшли, треба віднести. Так, міністерський меморандум. Так, і от ми позбирали різні рослини. Так, тут ми що знайшли? От, випробування зробили. І по завданні всякий зовнішній вигляд знайшли. Так, знайшли ми сторінки якісь ще. Де от ревеліо. Так, все. Нам ще купа, ми тільки тут 69 з 150 тих сторінок тільки знайшли. Так, і тут. Ага, от, розказує хутро. Темну вовка ми розблокували. Так. Добренько. Дивимося далі завдання. Що нам залишилося? Залишилось у нас ще ті ключі, ми 7 тільки знайшли. Так, і попасти до Наті. Але я гадаю, до тої Наті ми підемо вже наступного разу. А на сьогодні, напевно, будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!